День державного прапора святкують в Україні 23 серпня. Офіційна церемонія підняття прапора у всіх куточках країни проходить починаючи з 2009 року. Раніше його відзначали тільки в Києві. 24 липня саме цього дня у 1990 році синьо-жовтий прапор вперше за 70 років замайорів над Київською мерією. Історія національного синьо-жовтого прапора бере свій початок з часів хрещення Русі. Ці кольори завжди були присутні на прапорах української держави. Різних століть. Державний прапор України був вперше піднятий у 4 вересня 1991 року над Верховною Радою, прийнятий як державний прапор 28 вересня 1992 року. І нагадаю, що він собою символізує. Синій – це верхня частина – це небо, і жовтий – це лани поля України. Уже сотні років синьо-блакитні та жовто-золоті кольори супроводжують українців у періоди труднощів, в епохи розквіту національної ідеї та протягом боротьби за незалежність. Вони були присутні ще в язичницьких часах, в часи Київської Русі, період Галицько-Волинського князівства, період національно-визвольної війни Богдана Хмельницького 17 століття, вони були присутні. У 20 столітті, в 19 столітті, період революції в Австрійській імперії 1848-49 років, Українська головна визвольна рада прийняла також прапор українських земель, які входили в склад Австрійської імперії. 23 серпня 1991 року депутати внесли синьо-жовтий стяг до сесійної зали Верховної Ради України. Цей прапор зберігається поруч з картиною у скляному коробі та відкритий під час урочистостей до річниць незалежності України, каже історик. Державний прапор зараз це символізує нашу гідність, це символ державний стяг, за який зараз воюють найкращі сини України, які і віддають своє життя, найдорожче, що у них є. Сьогодні прапор з нашими військовими на їхніх плечових шевронах, у рюкзаках та на позиціях. Вони бережно підписують його своїми позивними побратимам на пам'ять, розповідають волонтери. Він майорить над вільними і звільненими містами України. В нашому штабі сьогодні, як ви бачите, представлено багато прапорів різних країн світу, які привозили нам гуманітарну допомогу, і благодійники дарували нам прапори. Це прапори Італії, Німеччини, Сполучених Штатів Америки, Франції, Нідерландів. І особливе місце у нас займають прапори, наші національні стяги, які, кажуть, є захистом, оберігом таким всієї України, ну і перш за все наших захисників, які боронять кожний клаптик української землі. Пані Катерина пригадує, військовослужбовці розпочали підписувати прапори у 2014 році після початку антитерористичної операції. Тепер це стало нашою спільною традицією. Почали приїжджати перші наші поранені військові, наші сини. Це був теж страшний 14-й рік. Для нас він був тоді теж страшний. Але найжахливіші моменти – це був початок 22-го року. Символічні прапори тим, знову ж таки, що воїни хотіли віддячити за допомогу волонтерам і благодійникам з усього світу, хто долучився до допомоги. Нині ж під час мітингів біля посольств теж майорять українські стяги. Прапор – це показує всій Україні, що Україна була, буде і є. По всьому світу я горда, що я проїхала з цим прапором по всій Європі. Я була на всіх акціях протесту після повномасштабної війни. Я стояла гордо під всіма посольствами. Я показувала всьому світові, що Україна є, Україна буде, і ми гордо несемо цей прапор по всьому світові. Наш прапор – це наша сила. Він – джерело волі та незламності для кожного воїна, який несе його під серцем і йде вперед до перемоги. Незалежно від того, це спортивні арени олімпіад чи поле бою.